Коаліція фракцій «Європейська Україна» була сформована відповідно до чинного законодавства. Вона припинила свою діяльність відповідною заявою фракції «Народного фронту» 17 травня 2019 року. Саме в цей день Голова Верховної Ради оголосив про припинення діяльності коаліції «Європейська країна». Саме з цього дня, 17 травня 2019 року, розпочався 30-денний термін формування коаліції, що визначено чинною Конституцією. Ми вбачаємо у указі президента пряме і явне порушення принципу верховенства права, закладеного в нашій Конституції. Ми вбачаємо в цьому намагання, користуючись політичною доцільністю, використовувати закон як дишло, що є неприпустимим в демократичних державах. Ми, як народні депутати, відповідним поданням звертаємось до Конституційного суду, щоб він надав правову оцінку діяльності новообраного президента Зеленського, який чинює правові акти з грубим порушенням Конституції і законодавства. Надзвичайно важливо розуміти, що там, де знецінюється норма закону, знецінюється людське життя, знецінюються права і свободи кожного громадянина. У зв'язку з цим ми сьогодні зробили відповідне звернення. У нас воно було перевірено і зареєстровано. І від сьогодні ми будемо очікувати справедливого, чесного, законного розгляду нашого звернення для того, щоб відновити принцип верховенства права в державі Україна. Ми очікуємо, що суд невідкладно за процедурою спочатку визначить суддю-доповідача, який буде готувати всі документи в рамках цієї справи, і далі вже буде суд розглядати цю справу по суті. Звичайно, ми розраховуємо, що суд не буде затягувати з розглядом цієї справи, і ми попросили суд розглянути це конституційне подання в межах місячного терміну.